там сказали, що куди вони там перейдуть. Бачите, як дурачок туди-сюди, туди-сюди. Всім 54. А ми з чоловіком були вдома. Я там сиділа в цій кімнаті, де якраз вийшло пряме попадання, влучання. І я почула, що гул самошедший. І я швидко вискочила. Навірно, це воно мене і спасло, що я вискочила. І вийшло оце таке попадання пряме, що рознесло там пів хати. Хто з постройки, ну там гарочі, час. Це ж виносимо мусор ось повністю, ось оце все, що лежить, ото там. І ще одну кімнату, ну от зайдіть, хочете всередину подивитись. Ще одну кімнату не прибрали, ще треба вигрібати оце все. Ось повитягали всі меблі, все потрощене, нема нічого. Холодно, я не знаю. Може, і буду тут оставатися. Туди-сюди не хочеться кататися. Хоча син ось, пожалуйста, давай, забираю, я поїхали. Я хотіла вам кинути на карточку. Нам помогли, тут прийшли от друзі, це кумов я. Отак і відновилися. І плівкою, і там поміняли шифер, десь там пени зробили. Ну, як могли, знаєте, як от, що було на той момент у суботу вечором. Отак все зробили, по-бистрому, скажімо так. Жила вже. Хорошо, що скула привіз, примірик стекла мені, та був посихачим. Оце вікно, оце друге, да? Вирізло було сусів, та ми устали його вікно. Постекли одне вікно, друге вікно, тут постекли. Дякую.